Божечки, як же це страшно. Ой, то це ж щит. Здається, я задрімав. О, і ви тут, друзі. А я ось задрімав. Запропонував квантумам наглянути за їхнім будинком, поки вони в гостях. Ну, як бачите, дістав собі повну екіпіровку. Але щось пішло не так. Сподіваюся, ніякий злодій нічого не поцупив тут, доки я спав. До речі, знаєте історію про найвідомішого охоронця усіх часів? Ви не повірите, але це охоронець Різдва. Зараз розкажу, чому його так називають. Це Йосип. Він народився у Назареті, був теслею і, знаєте що, він був заручений із Марією, мамою Ісуса Христа. Коли Янгол прийшов до Марії сповістити її про те, що вона стане матір'ю Божого Сина, Йосип трошки засмутився. Вони були заручені, але ще не одружені, отже в них не може поки що бути дітей. Йосип трошки переживав про те, що скажуть люди, коли дізнаються про вагітність. Але коли Янгол прийшов уже до Йосипа, він одразу усвідомив, що Бог поклав на нього дуже важливу місію – оберігати Марію і Спасителя, який скоро народиться. Йосип був вірний Богу і тому дбав про Марію якнайкраще і захищав її. Коли час народження Ісуса наблизився, почався перепис населення. Усі мали повернутися до міст їхнього походження. Тож Йосип разом із Марією були вимушені відправитися до Віфлеєму. Коли вони дісталися Віфлеєму, Йосип подбав про те, щоб знайти нічліг. Вибору було небагато, вільним лишався лише хлів. Тож Йосип, як зміг, облаштував усе в ньому в очікуванні народження малюка. Саме так Ісус з'явився в цей світ, у хліву. На сіні під наглядом найкращого охоронця в світі Йосипа. Народження Сина Божого викликало чимало занепокоєння у тогочасної влади. Наприклад, цар Ірод дуже злякався, що Син Божий, якого називали царем, відбере його владу. Тому він наказав убити всіх малюків і таким чином не дати Ісусу захопити його царство. А Йосип, не втрачаючи часу, відправився із Марією та маленьким Ісусом до Єгипту, щоб захистити їх. Йосип і далі продовжував оберігати Ісуса. Бог дав йому надзвичайне завдання – захищати, виховувати і наставляти Ісуса, поки він не виросте. Знаєте, Бог доручив Йосипу оберігати найцінніший подарунок цьому світу – свого сина, Спасителя. Йосип отримав дивовижний привілей. Він став першим чоловіком, який зустрів Різдво, уявляєте? Справжній охоронець Різдва. І йому не знадобилися ніякі щити і мечі для цього. Його зброєю була вірність Богові. О, здається, квантуми вже повернулися. Мені вже час іти і вітатися з ними. А вас, друзі, я запрошую до чарівної серії суперкниги, яка розкаже вам про Йосипа, Марію та Ісуса Христа і покаже, яким було перше Різдво. До зустрічі!